Привіт! У нас в горах, як завжди, своя атмосфера. Свіжо, зелено, тихо. Але організм вимагає руху. Тому ми їдемо вниз до океану. Туди, де вузькі вулички, де пахне кавою і де час зупиняється. Сьогодні ніяких справ. Тільки ми і 1000 сходинок. Поїхали! Ну що, ми на місці. Це Жардін ду Мар. В перекладі означає сад у морі. Тут немає машин, тільки лабіринт із вузьких вуличок. Кажуть, тут найкраще місце, щоб загубитися і знайти спокій. У Португалії навіть у найменшому містечку є офіційні марковані маршрути. Ти відчуваєш, що туризм – це частина культури. В Україні ми звикли, що такі канали часто занедбані. А тут це частина системи, частина культури, догляду за містом. А цей значок на будинку, мабуть, означає, що там були танці. Чи будуть танці. Я спочатку подумав, що це вишня, але вона якась дивна. Подивіться, яка форма. Хтось знає, що це за фрукт і чи його взагалі можна їсти? На Мадейрі в маленьких містах дуже часто можна побачити маленькі каплички, які всередину будинка вмонтовують. Ось такі громадські крани досі працюють у маленьких містечках. Вода гірська, холодна, а вулиці тут вузькі, тихі, без шуму. Але є один нюанс. Якщо живеш у горах, щодня ходиш ось такими сходами. Фітнес-клуб у Португалії виглядає ось так. Можна сісти, водички попити. Чи бананчик з'їсти, якщо дозволять. Бо це чуже. У людей росте прямо біля будинку. Чим вище піднімаєшся в горах, тим вужчими стають вулиці. І здається, що тут живуть тільки ті, хто справді любить тишу. Але жити тут постійно – це зовсім інша історія. Ось так виглядає звичайна прогулянка в маленькому містечку. Камінь, мозаїка і постійний підйом. Мені подобається, що будинки тут будують із каменю. Вони ніби частина самої гори. Не виглядають чужими. У горах вода – це життя. Тут і досі збереглися старі канали, якими вода стікає вниз.
Іноді я думаю, як виглядає звичайний ранок у людей, які живуть тут постійно. Черепичні дахи, камінь і океан просто за кілька хвилин ходьби. Збоку це виглядає як картинка, але щоденне життя тут – це постійні підйоми, вузькі вулиці і дуже спокійний ритм. Ви би змогли жити в такому місці постійно? Дивись, у них вже мушмула жовті. Такі будинки будували десятки років тому, і вони досі стоять, просто посеред гір. І ось заради таких моментів люди закохуються в це місце. Це все банани ростуть. З цієї бананової ферми відкривається дуже гарний вигляд на океан і на будинки в цьому місті. В таких місцях ростуть банани з виглядом на океан. Ця труба – одна із частин водопостачання острова Мадейра. Ця вода, яка проходить через ці труби, потрапляє із мальовничих левад з гір. А там, якщо ви бачите, є тунель і дорога, яка піднімається вверх. Ви б хотіли прокидатися з таким виглядом щодня? Так проводять електрику в будинок за допомогою таких кабелів. Бачите, розібрали старі стіни і будують із того самого каменю новий будинок. Збоку здається красиво, але тут майже всі вулиці такі вузькі зі сходами, без місця для машин. І це потрібно прийняти, якщо хочеш жити з видом на океан. Але є один момент, про який ніхто майже не думає. У таких місцях майже всі пішки. Продукти, пакети, побутові речі – все потрібно нести вгору або вниз. Машину часто залишають далеко, бо вузькі вулиці просто не розраховані на великий трафік. Але зазвичай люди, які обирають таке життя, свідомо погоджуються на ці нюанси, бо для них вид і тиша важливіші за зручність. Мабуть, когось буде із вас для будівництва такого будинку з виглядом на океан. Це не туристична Мадейра, це справжнє. Банани ростуть просто біля доріжки. Океан видно з кожного повороту. Але знаєте, що найцікавіше? У таких місцях живуть звичайні люди. Вони щодня прокидаються з видом на Атлантику. І от питання до вас. Як ви думаєте, скільки коштує жити в такому місці? Дорого чи дешевше, ніж у великому місті в Україні? А зараз ми спускаємося до набережного містечка Жардін-ду-Мар.
Іноді мені здається, що океан тут це не просто вода, це фон для думок. Ти йдеш цією набережною, вітер в обличчя, хвилі б'ються об каміння, і раптом стає тихо всередині. І знаєте, що найцікавіше? До цього можна звикнути. А тепер чесно скажіть, скільки, як ви думаєте, потрібно заробляти, щоб жити в такому гарному місці? Більше чи менше, ніж у Києві? Колись я теж думав, що це тільки для туристів. Виявилось, ні. А зараз ми їдемо аж он до того містечка. Фух, жардіно підкорили. Ноги гудуть, тепер їдемо в Пол-ду-Мар слухати шум водопаду, що вливається прямо в океан під історії старих рибацьких човнів. Це тут поруч. І там дорога рівніша. Ми переїхали в Пол-ду-Мар. І перше, що зробили, сіли випити кави. І я подумав, а ви коли востаннє пили каву і нікуди не поспішали? Напишіть в коментарях. Як виглядає край острова? Ось так. Пол-ду-Мар. Дорога вздовж океану, сіре небо, хвилі, які не зупиняються, і відчуття свободи, які важко пояснити словами. Ця статуя рибалці, людині, яка щодня виходила в Атлантику. Незважаючи на хвилі, вітер і ризик. Тут не було курортів. Були човни, сітки і важка робота. Океан годував це місто і забирав тих, хто його не поважає. Пол-ду-Мар – це не просто красиве місце, це історія сили. Через ці ворота можна спуститись до старого рибальського причалу, звідки відкривається вид на водоспад і Атлантику. І тут відкривається вид на Кашката до Пол-ду-Мару, водоспад, який падає просто зі скелі до океану. Тут навіть тиша звучить по-іншому, чути тільки воду і вітер. Це місце, де природа сильніша за людину, і саме в цьому його краса. Тут немає натовпу, лише каміння, солоний вітер і океан. Човни відпочивають після штормів, дикі рослини, кактуси над скелею. Життя тут росте там, де інші б не змогли. Океан неспокійний, і саме тому він чесний. Дерев'яні лодки, мокрі дошки, запах океану. Колись це були рибальські склади. Сьогодні частина історії цього маленького села.
Тут починається вереда до дока. Сходи ведуть у гори, ніби вглиб старого рибальського містечка. По обидва боки мох, квіти, дикі рослини. Відчуття, ніби йдеш таємним проходом, який знають тільки місцеві. А ось і вказівник PR-19 Прозереш, 1,8 км. Невеликий маршрут, але з характером. Тут не про швидкість, тут про атмосферу. Кафе на повороті, біля океану. Тут життя тече повільніше. Маленькі тераси над океаном і шум хвиль замість міського трафіку. У Паул-де-Мар дороги завжди ведуть або в море, або в небо. Тут навіть вулиці як лабіринт. Тихі, вузькі, з кам'яними стінами та історією. Стіни, яким сотні років, торкнешся їх і відчуваєш холод вулкану, вологу океану і тишу старого села. Подивіться під ноги. Навіть бруківка тут не просто дорога, це історія. Візерунки, хвилі, символи – усе нагадує про океан. Кіт – справжній господар цієї вулиці. Він нікуди не поспішає. Він знає, що тут усе своє. Ось цей провулок такий вузький, що двоє ледве розминуться. Але саме тут відчувається масштаб острова. Скелі поруч, будинки притиснуті один до одного. І кожен метр – це історія. Погляньте на ці фасади. Прості, світлі, без зайвого пафосу. Але в них є характер. Вікна, квіти, вузькі сходи – усе створене для життя, а не для показу. А цей будинок був побудований аж в 1948 році. Уявляєте, наскільки довго стоять будинки на острові Мадейра? Це невелика церква для місцевих. Вона стоїть прямо під скелею, ніби схована від світу. Ми піднімаємось вище, і саме тут відкривається те, заради чого варто було йти. Перед нами океан, широкий і спокійний. Тут океан зовсім поруч, настільки близько, що його не просто видно, його відчуваєш. Хвилі б'ються об стіну, а місцеві спокійно стоять і дивляться вдалечінь. Ніби це їхній щоденний ритуал. Старі будинки тримаються над водою. Вузька доріжка веде вниз між стінами з каменю. Часто зустрічаються зображення святого Амаро, покровителя місцевої парафії. Це не просто прикраса, а своєрідний оберіг для дому та рибалок. Гуляючи вузькими вуличками містечка, ви неодмінно відчуєте пряний аромат. Це розмарин. Архітектура Паул-де-Мар дуже затишна, білосніжні стіни, що рятують від палкого сонця, та яскраві теракотові акценти. Просто подивіться на цих місцевих мешканців. Жодного поспіху, жодного стресу. Собаки спокійно сплять прямо посеред вулиці. Коли місцеві працюють, старі будинки дбайливо оновлюють, зберігаючи їхню історію. Кожна вулиця тут веде до океану. Зверніть увагу на бруківку. Велосипед – ідеальний транспорт для тутешніх вузьких провулків. Привітний сервіс по-мадейрійськи, невеликі кафе та ресторани. Містечко затиснуте між височенними скелями та Атлантикою. А цей старий Де-Мар – нагадування про часи, коли тут працювала консервна фабрика.
Вихід на набережну – це момент істини. Тільки ви, величні скелі та безкінечна Атлантика. Місцеві ресторанчики – найкраща точка, щоб перечекати спеку та послухати шум прибою. А це хтось облаштував собі диван з найкращим виглядом. А в цих будинках виглядає на те, що живуть люди, які приїхали на роботу на острів Мадейра. Більше всього тут можна побачити це венесуельців, перуанців та непальців. Невелике містечко, але ресторанів тут повно. Ви уявляєте, на острові Мадейра є зупинки для автобусів. Ця будівля велика – дитячий садок. І футбольне поле з видом на гори та океан. Автобуси в таких маленьких містах їздять 3-4 рази на день. Вранці, в обід і ввечері. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових відео. Якщо у вас є бажання побачити щось особливе на острові Мадейра, обов'язково пишіть в коментарях. А також поділіться своїм баченням чи думкою, як вам це відео. Це допоможе нам робити відео ще якісніше і ті відео, які для вас будуть дуже цікавими.